Телеканал Миколаїв. Мікс Файт Промоушен. М-Стар Продакшн. Презентують. Мікс Файт. Всім привіт! З вами програма «Мікс Файт» та я її ведуча Валерія Нестеренко. У нашій програмі ви побачите найяскравіші поєдинки з турнірів «Мікс Файт Промоушен». І сьогодні ми з вами побачимо поєдинок Володимир Чудновець проти Андрія Зубенко. Ну що ж, давайте знайомитися з нашими бійцями. Вага 70 кілограмів. Володимир Чудновець, Харків, клуб «Файтерс Вей». Кандидат в майстри спорту з ММА. Я Чудновець Володимир Володимирович з міста Харкова. Ждіть завтра пораження моєго суперника. Андрій Зубенко, Білорусь. Майстер спорту з греко-римської боротьби. Володар кубку з хортингу. Я Зубенко Андрій. Приїхав з міста Кременчуга, Спарта. Завтра буде м'ясо. Ну що ж, хлопців побачили та почули, а тепер давайте дивитись бій. Спасибо.
ты бить? А ты что за бить? Накажи, давай, да? И что? И что накидывай? Баба, накидывай! На руку кручишься! Баба, накидывай! Крутись, бери, да! Зайди, обойди нож! На руку, обойди. Да! Крути! Поверни его. Поединок.
Валерія Нестеренко. До зустрічі у наступній програмі «Мікс Файт».